Я зразу сказала, що класно. От класно, от щось. Хмельничанка Валентина говорить, така установа необхідна місту. Перша моя думка, коли я побачила його, ми йшли з друзями. Я зразу сказала, що класно. От класно, от щось, ну, якийсь є рух. І видно, що чимось займаються, щось роблять. А поряд зі мною був знайомий, він зразу каже, даремно трата грошей з бюджету міста. От, тобто, є така думка, є така. Додає, інфоцентр потрібний перш за все туристам. Ми йшли з чоловіком, нас зупинили, не знають, де поїсти. Працівниця центру Олена Загорулько говорить, в тестовому режимі поки лише надають інформацію про місто, відпрацьовують майбутній механізм роботи. Ми надаємо туристичну довідку про місто Хмельницький і будь-яким туристам чи жителям міста ми надаємо допомогу у питаннях, де краще оселитися, де смачно поїсти, де класно погуляти. Багато людей цікавляться, коли саме ми відкриємося, які наші обов'язки будуть, завдання. Після відкриття центру проводитимуть екскурсії та продаватимуть сувенірну продукцію. Директор центру Віктор Герасимчук говорить, інформацію про місто надаватимуть безкоштовно. Надаємо інформацію в плані всіх виставок, ярмарок, які заходи цікаві проходять на саме в Хмельницькому. Тобто можемо надати інформацію, де краще пообідати, де ваші вподобання до кухні, де можна переночувати, тобто авіа, автобусні сполучення, квитки можемо допомогти замовити. Віктор Герасимчук додає, туристів інформуватимуть і про культурні та історичні пам'ятки області, але більше уваги приділятимуть місту. Ще на сьогодні ми проводимо безліч розіграшів. Хотіли би, щоб більше людей би переглядали наші соціальні мережі. Директор говорить, штат інфоцентру наразі 5 людей. Кошти на реалізацію проєкту 1,6 мільйонів гривень взяли з європейського гранту. Агенція розвитку міста Хмельницького, тобто це комунальна установа, вони виграли грант Європейського Союзу і Європейський Союз виділив нам ці кошти на цей грандіозний проект. Відкриття інформаційно-туристичного центру відбудеться 24 вересня на День міста. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.